Я тебя сделаю на вечер. Говорят, актив больше будет. Добре, добре. Дякую. Боже, дякую за коронки. Напиши, як тебе звати. Чи ти писав, чи ні? Може, пропустила? Дякую тобі. Дякую, Боже. Это мне знакомый говорил. Про що? Ти що, коли модератором когось зробиш, то актив буде великий, чи що? Не зрозуміла. Дякую. Напиши, як тебе звати. Юзер. Олександр, дякую. Ой, Боже, ще одна корона. Ти що там? Ціль мені виконав. Дякую. Дякую велике. Боже, яка гарна. Дякую. Больше модеров, і тогда актив більше. Ну, не знаю навіть. А як воно? Мені здається, як воно впливає. Тобто, мені кажеться, не знаю. Ще ти що-що? Женя, не зрозуміла тебе. Скільки років? Мені 20. Можна просто попробувати. Ну, можливо. Я сьогодні в батлі була, ось. То там людей взагалі не було. Ну, були ті люди тільки, які мене дивились, які підписані на мене, і все. То так. Та там видно буде. Можливо. Так, ну мені модератор це потрібен 100%, 100%. Дякую, майже 70 тисяч. Саша. О, Саша, дякую тобі велике, Боже, так приємно. Дякую тобі. Ти звідки? Сергій, дякую за трояндочку. Гарного тобі ефіру і настрою. Посміхайся частіше, і все буде добре. Дякую, Танчик, тобі також. Гарного настрою. З Вінниці. О, я зрозуміла. Скільки тобі років? Мирного неба. Дякую. Дякую за підписочку. А ти откуда? Я з Дніпропетровської області. Привіт, Коля, привіт. 27. Я зрозуміла, мені 20. О, землячка. А конкретні? А не скажу. Майже 70 тисяч. Дякую, хто лайкає. Дякую. Я з Нікопольського району, так можу сказати. Льоша, привіт. Пишіть, як справи, як настрій. Ух ти, Нікіта, дякую за скриньку. Дякую велике, дякую за подарунок. Дякую, Джуліо. Hello. Hello, Джуліо. Юлька, тюлька. Алекс, ти там що? Ми переможемо, переможемо. А вже ж. Дякую за лайки, дякую, майже 70 тисяч, дякую велике, дякую, дуже приємно. Слава Україні, героям слава.
Може, якусь нову ціль поставити. Боже, я від Wi-Fi далеко, та в мене трішки все дуже повільно працює. Чому Юлі всі такі гарні? Дякую. Ти працюєш? Ні, я хотіла сказати, працюю. Я навчаюсь. Hello, hello. Дякую за лайки, дякую. Пишіть, як справа, як настрій. Ти звідки? Я з Дніпропетровської області, Нікопольський район. Привіт, ти откуда? Привіт. Привіт. Де учишся? Я вже казав. Ух ти, Боже, Саша. Дякую тобі велике. А чому воно не з'явилось? А, ось. Боже, дякую велике. Дякую, Боже, обожнюю ця окоргі. Дякую. Ще один. Боже, Саша, ти що? Дякую тобі велике. Дякую за окоргі. Ой, я не можу. Дякую. Капець. Що треба, щоб витягнути тебе на каву? Дякую за трояндочку. На кого навчаєшся? Перукар, манікюрник та адміністратор. Джулі б'ють. Thank you. Скільки років? Мені 20. Як в городі Нікополь? Я не з Нікополя. Боже, Саша. Ти що? Дякую тобі велике. Саша. Дякую. Ой, капець. Дякую. Саша, Боже, дякую тобі. Ти що? Я не можу. Все, аж червонію. Дякую.